8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі внаслідок обстрілів загинув мирний житель. Один український військовий поранений. Загалом зафіксовано 8 порушень режиму припинення вогню. Біля Новомихайлівки і Новоселівки 2 ворог бив з артилерійських систем. Без електрики залишилися 4 села, а Новомихайлівка ще й без водопостачання. Також наші захисники зафіксували ворожий безпілотник на межі Донецької та Луганської областей. В Україні минулої доби виявили понад 1000 хворих на ковід, одужали майже стільки ж, померли 25 людей. Найбільше інфікованих у Києві, Запорізькій, Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. Щеплення за минулу добу зробили майже 170 тисяч українців. Загалом від початку кампанії вакцинувалося майже 4,5 мільйони. Адаптивний карантин в Україні продовжили, щонайменше до 1 жовтня. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр Денис Шмигаль. Додав, що лікарні забезпечені ліжками із підведеним киснем майже на 100%. Окремо закуплено 15 тисяч кисневих концентраторів. Поточна епідемічна ситуація повністю контрольована, але, на жаль, фахівці починають фіксувати перші негативні тенденції щодо зростання кількості госпіталізації, власне, важких хворих. Тому з огляду на поточну ситуацію уряд сьогодні приймає постанову, якою продовжує режим надзвичайної ситуації та адаптивний карантин до 1 жовтня 2021 року. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо і надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. Від 1 жовтня електроенергія для українців подешевшає на 24 копійки. Щоправда, стосується це не всіх споживачів, а лише ощадливих. Що це означає, пояснив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Для домогосподарств, які споживають мало, а саме до 250 кВт на місяць, ціна знизиться до гривні 44 за кВт. Для тих, хто споживає більше за 250 на місяць, ціна така, яка є чинною нині, тобто гривня 68. Тобто для багатьох домогосподарств, не те, що для багатьох, для переважної більшості домогосподарств з'являється можливість і стимул трошки заощадити на електроенергії. На Дніпропетровщині у водоймах виявили кишкову паличку. Людей застерігають купатися в такій воді небезпечно. Чи зупиняється відпочивальників, бачила Олена Мандалюк. Офіційний пляж житлового масиву Придніпровськ. Купатися тут фахівці не радять. У воді була виявлена кишечна паличка. Однак місцевим на небезпеку байдуже. Про те, що купатися в Дніпрі заборонено, сповіщають інформаційні таблички. Про небезпеку застерігають і рятувальники. Предупреждаємо, ходимо. Тобто реагують мало людей. В основному всім все одно, йдуть купаються, дітей ведуть. У розпал спекотного дня у воді освіжаються як дорослі, так і діти. Кишкова паличка відпочивальників не бентежить, як і мертва риба вздовж берега. Так, я віжу дохлої риби, але вода чистає. Вода чистає, туди далі взагалі чистає. Малечі – забава. На дні посеред мертвої риби ловлять раків. Це так просто дуже багато, ми хлопимо, їдимо. Це ось стакан. Ну і один ось такий где-то. Ну, вважай. Не наважуються увійти у воду, хіба що їсть із Харкова. Звісно, страшно. Я також руку випустив, понюхав, аміаком пахне так, що роботи фото потравили капітально. Я відчуваю аміак по запаху дуже добре. Фахівці лабораторного центру у своїх застереженнях категоричні. Користуватись водою, водоймаш для пиття. Миття овочів, продуктів, які ви берете з собою, це неможливо. Ви, якщо йдете в місця відпочинку, обов'язково повинні брати з собою воду. І вже овочі ці повинні бути ретельно вимиті. Тому що у нас було багато випадків лептоспірозу. Кишкову паличку виявили на 4 офіційних пляжах у житловому масиві Придніпровськ, Павлограді, Верхньодніпровську та Новомосковську. Наступного тижня фахівці візьмуть повторні проби води, щоб перевірити, чи зникла небезпека. Олена Мадрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро.
На Запоріжжі поліція викрила злочинну організацію, яка обкрадала вантажні потяги. До угруповання входило 40 людей. Спеціалізувалися на крадіжках міндобрив і вугілля на залізничних станціях або ж під час руху поїздів. Потім продукцію продавали місцевим жителям і приватним підприємцям. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. В ході документування злочинної діяльності фігурантів встановлено більше 30 фактів їх злочинної діяльності. Ну, хочу зазначити, що група могла протягом дня викрасти від 5 до 30 тонн вугілля. Наразі 16 активним учасникам оголошено про підозру в інкримінованих злочинах, 12 з яких затримано. 118 людей затримали у Греції, їх підозрюють у підпалах. На острові Лесбос чоловік влаштував лісову пожежу, коли палив овечу шерсть. А в містечку Кріонері рятувальник-доброволець підпалював траву, щоб самому ж її потім загасити. У результаті влаштував 4 пожежі, одна з яких поширилася на місцеве кладовище. Правоохоронці також взяли під варту 6 мародерів, які грабували погорілі будинки. Цього тижня у Греції з'явилося 500 нових осередків займання. Напередодні евакуювали жителів 20 сіл. Найскладнішою лишається ситуація на острові Евбея. За масштабами і завданими збитками ця пожежа найгірша в історії країни. Бачимо багато сіл, де вогонь охоплює усе навколо будинків. Людям важко покидати свої оселі, тому ми намагаємося не підпускати полум'я до населених пунктів. Скидаємо воду навколо, а також біля коридорів для евакуйованих. Просто диво, що на Евбеї та Пелопенесі ніхто не постраждав. Натомість північ Туреччини накрили паводки. Сильні зливи супроводжували сули ґрунту у кількох провінціях. Наразі відомо про одного зниклого безвісти. У регіоні затоплені будинки, пошкоджені автомобілі, зруйновані кілька мостів. Рятувальники допомагають місцевим жителям долати наслідки негоди і визволяють тих, хто опинився у пастці. Країни Балтії потерпають від навали мігрантів, які сунуть із Білорусі. Латвія оголосила режим надзвичайного стану на своєму кордоні, а Литва будує стіну. Чи допоможе Брюссель вирішити це питання? Дивіться далі. Лісиста околиця села Ворзова на кордоні між Латвією та Білоруссю. Тут під покривом ночі десятки мігрантів з дітьми намагаються потрапити до Євросоюзу. Їх зустрічають прикордонники і завертають назад. Останнім часом такі затримання стали регулярними. Лише за 5 днів серпня тут зупинили майже 300 утікачів. Через наплив мігрантів Латвія оголосила режим надзвичайного стану на рубежі. Це означає, що прикордонникам дозволили застосовувати силу проти нелегалів. У сусідній Литві ситуація ще гірша. Понад 4 тисячі мігрантів перетнули кордон цього року, тоді як минулого лише 80. Парламент підтримав рішення збудувати стіну завдовжки 500 кілометрів. Цей закон допоможе нам впровадити проєкт за 1-2 роки. Це буде велика стіна 4 метри заввишки з колючим дротом. Це буде міцний фізичний бар'єр. Побільшало шукачів притулку і в Польщі. Усі 3 країни звинувачують білоруського лідера Лукашенка в гібридній війні. На їхню думку, він не зупиняє мігрантів, щоб тиснути на Євросоюз задля скасування санкцій. Новина про те, що Лукашенко відкриває кордони, докотилася до найвіддаленіших країн. Першу ми почули, що Лукашенко сказав на телебаченні, що не стримуватиме мігрантів. Ми спочатку не повірили, а потім побачили відео, як інші люди перетинають кордон. Коли я сам переконався, що там вільно, то вирішив спробувати. У Литві звинувачують ЄС у сповільненні реакції на кризу, але все ж таки сподіваються на допомогу. Ірина Іванова, Олег Невідомський, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 49-градусна спека на італійській Сицилії – це новий температурний рекорд Європи. Острова сягнули розпечені повітряні маси із Африки, пояснюють синоптики. А рятувальники готуються до масштабних лісових пожеж і гасять осередки, які зайнялися кілька днів тому. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.